Привіт, колеги. Загадка ребус. Ребус-загадка. Приніс мені сусід отакий кусок дерев'яшки, каже: слухай, ти от як майстер, а ну роздивися, подивися. То я щось ламаю голову і не можу зрозуміти, яким чином оті гачки були от сюди запресовані. Тобто отак було вставлено цей гачок. Він тут вже пробував, експериментував щось, досліджував, зрізав ножовкою і от вийняв. Тобто чітко сидить в своєму гнізді цей гачок. І от уважно придивимося, ці гачечки також дуже гарно собі там сидять в дерев'яшці. Яким чином вони тут були запресовані, без поняття. Ну, але в нас є версії. Версії, що, можливо, це було нагріто до гаряча і на гарячу сюди запресовано. Тут порода виглядає, що це хвоя, скоріше, це якась сосна. От. Тут вже бачимо, шашель нормально все з'їв, все смачне, що тут було. От, і можливо, що це було так на гарячу запресовано і все. Тобто не видно тут ніяких слідів від ударів. Ну, можливо, тут щось чуть-чуть. Можливо. Без поняття. Ну, це він в селі, десь був село на Рівенщині, десь там в старій хатині, знайшов оце, це буде як вішак. І він каже, от візьму собі щось прироблю, дуже цікаві гачки, він такий любитель старовини, старих речей. От. Ну, в мене також зразу закралася ще така версія, можливо це, ну, якби можна запресувати якось легенько якусь там гіляку, яка росте, і воно так обросло, так? Ну, тобто з часом, з віком воно типу наросло і стало таке якби єдине ціле. Але бачимо, що це калібрована дошка була, це не є якась гіляка в дереві, яка росте. Та тим більше якось здоровий глузд не дозволяє собі такого зробити. Ну, в принципі, от такі деталюхи. Ну, питання до вас. Можливо, у вас є версії, яким чином тут було запресовані оці гачки. Бачимо, просто щільно, чітко в своєму гнізді воно там сидить. От. Ніяких тут засверлювань, нічого слідів не видно. Ну, я буду ще досліджувати, я ще то розріжу, буду легенько дивитися, яким чином воно зроблено. От він мені лишив кусок, там в нього ще більший кусок лишився. От, а вас питаю, можливо, є у вас версія, яким чином воно зроблено. Ну, звичайно, це не стратегічно важливо, але цікаво, і спортивний інтерес. Гачки також такі, якісь цікаві. Ну, це не калене, гнеться так легенько. Ну, не сильно гнеться, але все-таки рухається. Ну що, друзі, пишіть версії, а можливо, хтось знає чітко відповідь. Все, зустрінемося. Дякую за увагу.